Вітаю вас, друзі! Як завжди, в цій порі цікаві розмови з важливими людьми і важливі з цікавими, а бувають навіть важливі з важливими, я би сказав. І от сьогодні якраз і важливо з важливими, і цікаво з цікавими. Уявляєте? Парочка твікс. Ой, не можна ж рекламувати, це ж ідіот. Ну, коротше, ви поняли. У нас сьогодні дійсно дуже крута гостя. Людина, яку, ну, я ж кажу, насправді, враховуючи ситуацію з українською культурою і з українською культурною журналістикою, ну, це, напевно, якщо раніше, там, коли я казав, що це краща артоглядачка України, наприклад, то там могли хтось мати якісь там сумніви з цього приводу, а зараз просто про культуру так мало говорять, що тут просто інших варіантів нема. Це Ліна Чеченіна. Привіт. Привіт. І про що ж ми сьогодні поговоримо? От як ви думаєте, про що ми сьогодні поговоримо? Про санаторій Незабудка, про як тату блюдочний серіал СМТ, Інгулець. Коротше, друзі, величезний скандал, просто маленьке вводне, і передаю Лені слово. У нас раптом на 8-й рік існування Прозоро виявилося, що Прозоро – це не какая-то там, знаєте, виріб страшних рептилоїдів, котрим прокляті американці влізають в кишеню кожному українцю. Ні. Виявилося, що це просто офіційні торги, на які, ну, платформа для торгів, куди виходять всі абсолютно державні контори, які купують будь-які послуги. І виявляється, якщо раптом за цим послідкувати, можна знайти так багато цікавого і всякого трешу. І коли під час війни раптом виявляється, що хтось там стадіон на 5 мільйонів робить, хтось там ще якусь бруківку кладе, хтось ще щось. Але, ну, і цю історію підхопив Офіс Президента, вирішив прижучити місцеві органи влади, типу, ага, суки, що ви робите, ми вас гроші заберемо. Але іншою рукою в Прозоро починало випливати те, чим займається наша дорога державонька, міністр Ткаченко і ОП в плані підготовки тої інформсечі, яку будуть вам заливати, шановні слухачі і глядачі, у вуха і очі, зокрема, на новорічну ніч, і не тільки. Коротше, друзі, 400 мільйонів гривень у нас виділили, окрім там телемарафону, виділили на всякі серіальчики, які будуть знімати допущені до єдиного телемарафону канальчики. Розкажи, будь ласка, що там за тендер, хто туди куди попав, які там прекрасні історії, чи треба знімати фільм під назвою «Санаторій Незабудка» під час війни, і чому у нас тепер головним героєм серіалів є ухилянти і втікачі. Не жартую, прошу, тобі слово. Скажімо так, був конкурс оголошений 3 травня на те, щоб роздавати гроші не лише серіалам, взагалі телевізійному контенту. Ну, от-от-от. Це є і документальні фільми. Побачимо. І конкурс виграли люди, яких ми зараз обговорюємо. Але, до речі, їх почали обговорювати трошечки в меншому кіношному колі давніше, кілька тижнів тому, коли Алла Самойленко, одна з найвідоміших кастинг-директорок. І, кстати, мама героя Азовця, да, який воював на Азовсталі, да. На секундочку, просто щоб ви розуміли. Масштаб особистості, я б сказав, до речі. Так, масштаб сім'ї. Да. А ось вона написала, тому що вона вже давно дуже працює, вона всіх знає, вона розуміє всі процеси, і от вона дізналась про результати цього конкурсу, вона написала цей список переможців і своїми коментарями. І цей пост розійшовся, але, звичайно, не так, як це зараз відбулося, тому що годуть ці соцмережі, я не знаю, вже третій день, здається. Ти бачиш, у чому прийде ситуація? Тобто, коли це було, типу, кіношне середовище, всім же на культуру, на кіно, ну, пофіг, господи. Але так класно, коли Офіс Президента сам починає якусь інформкампанію, щоб кого-то мачкануть, і вона тут же починає бить по ним у відповідь. Це так прекрасно. Ну, от тому отак і виходить. Прошу. І зараз в чому? Почали на Прозоро викладати вже переможців цих проєктів. Усього переможців 53. Самих конкурсантів менше, тому що деякі контори отримали фінансування на кілька своїх проєктів, але це передбачено конкурсом. Здається, 3 можна було виграти позиції. І відбувається наступне. Спочатку, де воно буде показуватись? Важливо, щоб ти просто пояснила. Воно буде показуватися у різних каналах. Телемарафон. Вказано, що різні канали, тому що спочатку багато людей подумали, що це буде «Дом і Фрідом», тому що замовником була, ну, офіційна організація, яка. Друзі, ще раз думайтесь. Значить,
типа іномовлення українське, канал іномовлення, да, який у нас російською мовою, як, на якому хороший русський у нас свілі собі гньоздишка. Так от у нас тепер виявляється замовником чомусь виступає не Держкіно, наприклад. Ну, чи хто б мав виступати замовником виробництва якогось кіноконтенту? Ну, напевно, Держкіно. Ну, ні, друзі. Це у нас канал іномовлення. Хоча це ніяке не іномовлення. До речі, я от чому саме вони виступили замовником, а не, наприклад, умовно там Держкіно? Я от не можу зрозуміти. Тому що Держкіно зараз нічим не займається. Держкіно не займається фінансуванням серіалів. А тут можна... А, воно закриває центр Довженка, от чим воно займається. Воно займається, так, да, закриттям центру Довженка, хоча Довженко-центр суд виграв, але буде апеляція від Держкіно. Морозок. Але зрештою, так подумали, що це буде Домі Фрідом, насправді ні. Mm-hmm. Це будуть, як вказано в тексті, який розміщується на сайті каналу «Дім», що це будуть різні канали. І от Юрій Горбунов, який записав звернення в Інстаграмі, теж сказав, що це будуть різні канали. Ймовірно, що серіал, який він робить як продюсер, буде транслюватися на 1+1 Україна. Ну, це було би логічно. Але побачимо. Всього у серіалі 24 серії. Називається він «СМТ Інгулець». Оце, направду, друзі, це, вибач, я просто маленький. От зараз я вас попрошу, дивіться, ви всі знаєте, що таке фейспалм, да? От зробіть це, будь ласка, тільки, щоб, і покладіть подалі від себе важкі предмети, бо якщо раптом ви не в курсі, от просто, я так просто так сам зупиняю, щоб матюки не почати, знаєте, бо потім на мене матюки будуть наші монтажери, що опять Буткевич наговорив матюкова, нам це сидіть пі-пі-пі-пі-пі. Ну, друзі, значить, влада виходить, каже, які плохі такі, нема у нас грошей на дрони, на це, не це. Іншою рукою 33 мільйона 600 тисяч гривень виділяється на серіал «Увага», де синопсис, типу сюжет наступний. Два харківських айтішники. Як же у мене палає від цього? У мене просто стільки знайомих харківських айтішників, це люди, які воюють, донатять, сидять під обстрілами, але нікуди не їхать. Ні. Що ці мразі пропагують? Два харківських айтішника тікають з Харкова. Тікають від війни, від призову. Тікають вони в якусь світу під назвою «Інгулець». Я нагадаю, що «Інгулець» – це назва футбольного клубу, власником якого є господин Поварознюк. От це от существо, яке крутили на єдиному телемарафоні, в якості, пам'ятаєте, який казав, Вова там, їх, ну, от і далі вони, значить, типу, попадають до цього папи, которого там, як воно? Батя. Батя, Поварознюк. Вони потрапляють в цей СМТ «Інгулець». І там їх заставляють займатися в тероборону, їх ставлять, займатися якимось аграрним сектором. І там один з головних героїв, людина, яку звати прізвище Перевоз. Хто би то мов дуже, бути? Дуже схоже, за описанням дуже схоже на Поварознюка. Такий, знаєш, чоловік, який правду каже. Каже правду. Подобається українцям таке. Та «Слуга народу», да? новий випуск, да? Приквел чи сіквел, чи що це? Приквел, продовження. І далі, що і вони там живуть собі, він їздить на машині з номером батя. Що знайшли? Знову ж таки, Алла Самойленко писала про те, що дуже є велика ймовірність, що багато серіалів злизані із російських форматів. Ми тут говоримо, підкреслюю, не про формат, тому що формат можна купити, та ми говоримо про сюжет. І йшлося про серіал, такий серіал, який називається «Жуки». «Жуки» – це теж такий російська глибинка, в яку потрапляють московські айтішники. Серіал 19-го року. Да, і дуже схожі сюжети, я навіть подивилась першу серію, і ну, за описанням дуже-дуже схожа історія. А, ось, і хто у нас виграв? Я, може, забув сказати, теж виграв Юрочка Горбунов. Юрочка Горбунов з 1+1, ліпший дружочок нашого господина Ткаченка, ті самі які займалися вливанням сечі 20 років, меншовартісної, тепер вони це продовжують робити і під час війни. Мені, знаєш, Богдан, що було цікаво, коли всі ж, просто я договорю історію, що почалося, і що зараз, тому що всіх проєктів 53, і вся буча почалася, коли почали на Прозоро викладати ці проєкти потрошечки, їх почали різні люди знаходити і викладати. Спочатку почався скандал з новорічних мюзиклів, на які пішло 14 мільйонів, потім з'явилось на Прозоро, хтось виклав перший, і вже не пам'ятаю, хто в санаторії «Незабудка». Всі сполошилися, я думаю, перш за все, через назву, тому що серіал, санаторій, що за цей санаторій новорічний фільм, і від каналу «Фрідом», повторюсь, оцього, яке абсорбує в себе хороших русських і говорить російською собакомовою.
під час війни іномовлення «мать вашу». Ну, щоб переконати росіян, нам же ж треба їх переконувати, правильно? В чому не зрозуміло. А санаторій Знізабудка, до речі, за описанням не настільки страшний, наскільки є його назва, тому що там йдеться про те, як військовий пішов на війну, його дружина поїхала за кордон, захотіла з ним розвестись, і от він їде на, бере відпустку, йде на захід країни, аби з нею зустрітись, так, і якось залагодити справи, і там він селиться в санаторій Незабудка, чи в готель Незабудка. Ще раз, да? Значить, на Галичині санаторій Незабудка, да? От ви розумієте, друзі, да? От ви розумієте, що таке от реально малоросійство? От ви розумієте, що таке, коли реально істоти, яке все своє долбане життя працювали на російський ринок? Ви вдумайтеся, Львівська область, наприклад, да? Санаторій називається Незабудка. Ну просто от, да? Норм? Вибач, я просто не... Знаєш, ти так спокійно про це говориш, я думаю, ти я просто... Я вже звикла Будда, просто. Будда просто, розумієш? Я так не можу, мене реально... Я коли на це дивлюся, у мене, чесно, мене попердолило, як поляки кажуть, чесне слово. Санаторій Незабудка у Львівській області. Ну як це, собака? Як це в голову може просто прийти, а? Вибач, сорі. Ну і він там зустрічає, як автори описують, такий зріз українського суспільства. Це якийсь... А Поворотника там нема? Ні, там є інший депутат, здається, якийсь корупціонер, який разом з дружиною намагається. Хоче виїхати за кордон разом з дружиною, є там дівчина-волонтерка і отак от. І у них там роман з дівчиною-волонтеркою, так? Да? Я не знаю, що там буде далі, але ось. І останньою краплею стала... Під пісню «Мама-мама-мама, я волонтер», так? Волонтер. До речі, смішно з Потапом теж було. І остання крапля стала, коли виклали на Прозоро за більш ніж 33 мільйони 600 тисяч гривень, 4-серійний серіал продюсера Юрія Горбунова. Вже не знаю, хто його буде знімати саме. Я або не додивилася, або це не вказано. Про, значить, СМП Т Інгулець, про який ми говорили, де буде швидше за все прототип Поворознюка. Мені найбільше сподобався мем на Precision офіційний. Там, я думаю, ви його бачили вже, там, де цей Поворознюк їде на велику. Точно в такій самій стилістиці, як «Слуга народу» було. І це вже настільки явна якась така історія, коли ми знаємо вже, наскільки серіал може бути важливим перед виборчій кампанією. І тут ми бачимо, що історія... Хто ж буде президентом України, друзі? Поворознюк! І от це, я впевнений, от цей момент, реально, відсотків так, ну, ще там нормальних людей подумали, ну окей, добре, от тепер точно можна їхати з країни. Ну, 100%. Ну, типу, ладно, Зеленського ми ще видержали, ну, ще Поворознюка. Поворознюка. Ні, пока, спасибо. Ну, всього хорошого, поїхали я мить туалети в Польщу. Ну, пока. Ось, і що відбувається? Відбувається наступне, що велика частина людей збурюється. Я думаю, переважно тому, що це все йде хвиля оцих абсолютно незрозумілих витрат, так, там, типу, бруківки або якихось там будівлі. Бруківка хоча б лишиться. Бруківка вона хоча б серіал буде. Серіал теж лишиться в історії. Де? Да. Скажи мені, на Ютубі? В історії. В наших серцях лишиться. А, ось. І це іде ця історія, тому що коли люди бачать суму в 33 мільйони... Скільки? Я просто, вибач, я зараз збираю, ми от зараз на цензорі у себе збираємо, там чергову партію на FPV-дрони, нам мільйон треба. Третій тиждень так з кріпом збираємо, тому що це складно зараз. От, скільки ми могли зробити це на три бригади? На третю, на 24-ю, на окрему президентську? 33 мільйони 600 тисяч. Ну, я вам скажу, це б ми на майже півроку закрили потреби трьох бригад в FPV-дронах. Ну, замість цього ми будемо дивитися рекламу Поворознюка. Непогана альтернатива, так? Ну, це ми ще не говоримо про інші проєкти, вони ще не виконані. А там ще буде щось красивіше, ні, ну почекай, я ж кажу, 53 проєкти, 400 мільйонів. Пробачу. Коштує це все задоволення. От, і що відбувається? Юрій Горбунов записує звернення, пояснення в Інстаграмі. Я хочу сказати, що до його честі він не почав, як наші всі зірки, казати, що ви прокляті хейтери. Він достатньо спокійно пояснив. Він сказав, що... Комедію треба нам під час війни побільше. Комедію, що це такий контент потрібен, потрібно підтримувати телеіндустрію, потрібно, щоб українці щось дивились. Він навів приклад того, що зараз в топ-20 українського Ютуба є інтерни, які, до речі, транслювались на каналі 1+1. Дійсно. Ну, тобто, хто їх транслював, інтернів? Хто транслював сайтів? Хто це зробив? Хто це зробив, да? Вибачте. Ну, тобто, вони це все
спочатку транслювали себе на каналах, а тепер бідкається, що оце українці таке дивляться. Окей, тому що в них, напевно, що ця ностальгія за минулим, останній сезон «Інтернів» показували в 2016 році, вже війна почалася, ми дивились на Охлобистіна. У них війна почалася, у Горбунова і Ткаченка? Ну, я не знаю, у них, напевно, що не почалась, тому що останній сезон «Сватів» в 20-му році, здається, вийшов за кілька місяців на плюсах, за кілька місяців до повномасштабного вторгнення. Я дивилась, це там України немає, в принципі, там Росія, це там матрьошки, балалайки, там закон, а пропаганді гомосексуалізму, тобто там даже, тупо да? Росія. Це, ну, якщо в попередніх сезонах воно там ще якесь нейтральне було, останній сезон це Росія була із зашквареними акторами, які показували, за які боролись. Тепер вони роблять, значить, патріотичні серіали. Юрій Горбунов говорить, що це не дуже багато для серіалу, 33 мільйони 600 тисяч на 24 серії, дивлячись, яка тривалість серії, звичайно. Я не думаю, що комедія буде 40 хвилин, це драматичні серіали мають хронометраж там, у 40 хвилин. Комедії зазвичай у нас десь 22, 23, 25 хвилин. А от з моєї точки зору це вище середнього, тому що якщо перерахувати на долари, бо тому що в нас завжди серіали рахувались в доларах, завжди називалася цифра одна серія. Якщо це тим більше комедія, комедія дешевше знімати, це 20-25 тисяч доларів. Десь ось так. Це вважається, звичайно, мало, але за таку суму в нас знімали оці тупі комедії. Цей «Інгулець» це більше 35 тисяч, виходить, серія. Ну, там же ж Поворознюк. Ні, формально його там нема, але він там є, ми ж все розуміємо, так? Ну, і в коментарях з паном Юрієм більшість людей не погодились. Мене так м'яко сказала, описала той, знаєш, щит-шторм, який зараз палає у Горбунова на сторінці. Я розумію, тому що прийшли, я собі розумію, що в мене немає там в родині близьких, серед близьких геть людей, тих, хто воює. Лена, да ти пережила окупацію в Бучі, йо-майо. Так, а ти яка там окупація, господи? Ні, друзі, я просто нагадаю, якщо вони забули, я нагадаю, Лена пережила окупацію в Бучі. До неї в хату вламувалась російська солдатня. Так, на секундочку. Не вламувалась, а вломилась. Вломилась. І вкрала труси. Я не припиню, на цьому наголошую. До речі, моя... Поведіть труси! Моя знайома... Шайгу! Герасимов! Где труси Чеченіної, да? Пробачте. У мене знайома є, яка займається культурною дипломатією, яка працює в Українському інституті. Вона мені казала, що ну, вони ж працюють із іноземцями, якось їх переконують. І вона мені каже, що в розмові з іноземцями вона оцю мою історію взяла і розказала про ці труси. І каже, що іноземців мало що так вражає, як крадіжка труси, да? Трусів, тому що в них... Ну, окей, там, вбивство можна, ну, вкластись в голову, там ще є щось інше. Тобто це зрозумілі процеси під час війни. Тобто вони розуміють, що війна – це жорстокість. Ну, щоб чуваки крали труси з хати. Ну, а японцям розкажи, вони все. Те зрозуміють. Можливо, і зрозуміють. А ось, в коментарях я вела до того, що я розумію, що я до цього можу спокійніше ставитись, тому що я тільки доначу, і я бачу збоку, як людям чогось бракує, і я бачу, що цього бракує постійно. Люди збирають, як не можуть дозбирати до чогось потрібного. Є таке. А в коментарі прийшли люди, в яких там чоловік воює, там, чи донька, чи хтось брат, полоні, да. Чи хто. Тобто я уявляю, що з цими людьми твориться емоційно, так? Коли вони збирають на цей дрон, а потім вони бачать, що такі суми виділяються. А в коментарях Юрія Горбунова підтримав Потап. І підтримав Ханумак. Пам'ятаєш, той, що зашкварився піснею? Мама, ні, дика дичка. Боже, господи. Тобто весь розумієте, друзі, як цікаво? Тобто каловище, воно взаємопритягується, переплітається в такий великий кавалок і підтримує одне одного. Так, виходить? Напевно, так. Так він же закінчив кар'єру, почекай, він сказав після цього. Ой, там закінчив кар'єру. Вони обіцяли, що вони повидаляють ці свої кліпи дурацькі. Вони, звичайно, їх не видалили. Що будемо чекати? І от така у нас іде ситуація. Я скажу, що я до цього ставлюсь з трошечки більшим розумінням і трошечки не так радикально, тому що я все-таки вважаю, що
А ми повинні виробляти контент. Да, безумовно. Ну, ми зараз про це окремо поговоримо. Тому що я, оскільки я займаюся культурою, я от за і ну, взагалі, я і мої колеги, які займались культурою, завжди розуміли, який галузь має грандіозний вплив на людський мозок. Ну, тобто, ми бачимо приклад «Слуги народу», просто серіал, так, один серіал, який настільки вплинув на людей, що вони проголосували за Зеленського. Я не кажу, що це лише через серіал це вони зробили, але все одно він мав великий вплив. То можна собі уявити, як цілісна культура, яка розвивається нормально, масова, не масова, різні види культури, гастрокультура, наскільки вона може вплинути і формувати нас і наші погляди, і мати вплив. І, звичайно, я теж, звичайно, не проти, щоб були і тупі серіали. Ну, має бути і такий контент. Інша справа, що вони починають говорити про те, що це патріотичні серіали, що це буде протиставлятись російському. Але, ну, наприклад, більшість серіалів, які нас показують по телеку, переважна більшість, вони ідеологічно совкові або рускомірські. Да? Тобто, я можу назвати, ну, тільки небагато якихось серіалів, які є з українськими якимись ідеями, там, ну, типу «Спіймати Кайдаша», так? Бо це прекрасний був серіал. Ну, тому що Наталка Ворожбит дуже класна шляпу. «Школа» був хороший серіал, який Лукіч знімав хороший. Це, боже, не «Школа», а «Школа» – це поки дурацький серіал. Лукіч – «Секс інстазно». Ту, блін, що я несу, звісно, серіал. Пробач. Є у нас хороші серіали, безумовно. Пробач, будь ласка, тупорилю, сорі. Да, «Секс із Тайзеном». Ну, це про школу просто він був теж. Да, тому я так в серіалі. Він був сучасний, там якісь ці штуки були, ну, якісь вже, ну, більш прогресивні, так він показував. Якщо ми говоримо про комедійні серіали, які йдуть на українському телебаченні, то це, в принципі, російський погляд на те, якими є українці. Тому що, якщо ми подивимось там «Великі вуйки» які-небудь, ми подивимось те саме там «Скажені сусіди» або будь-що інше, практично будь-що інше, що є комедійним, це образ тупого хохла. Ну, конечно, так чи конечно. Інакше. Автори це заперечують, вони кажуть, що ні, це не так. Поэтому санаторій «Незабудка» в Львівській області. Я ж кажу, вот, как бы, все ж понятно. І вони ось таке знімають. Якщо говорити про драматичні серіали, там така ж сама історія, тому що ми бачимо якісь історії нещасних жінок, так, які шукають падають собі під колеса машини з олігарха, який говорить по-русски, а ще бажано ж таке: «Ей, слухай, сестра, чи ти тут ходиш, е?» Да? Ну, зазвичай так. Ідея наших драматичних серіалів у тому, що є дівчина дуже хороша, і вона має знайти... Кудись прилаштувати, так сказати, своє... Прилаштуватися, ну, так. Хоча вона не ховає, вона не шукає заможного чоловіка, але якось так виходить, так, що вона його знаходить. І оце така мета жінки. Ось. І от такі у нас серіали. Тобто, коли вони починають говорити про те, що це нестиме українцям якісь патріотичні ідеї, а мене це, чесно кажучи, дивує. І от у мене, до речі, до тебе питання. От з приводу контента. Я повторюся, я ніяк не можу забути минулорічні заяви Ткаченка, що на кіно у нас денег нет. Но потім виявилося, на телемарафон у нас гроші є, і на от этот кал у нас гроші є. При цьому я певний, що, в принципі, от я не можу зрозуміти. Ну, тобто, окей, ви хочете, щоб людям було що дивитись. Ну, така була велика проблема, там, не знаю, заключити якісь контракти там з Netflix, який, я впевнений, в 22-му ще в році пішов би на дуже великі поступки нам, там якісь знижки би робив, і крутили б ми купу більше Netflix, стільки серіалів, повірте, яких в Україні дивилися, зробити їх там переклад, кстати, теж робота для наших перекладачів, і крутіть собі стільки класне кіно, і буде цікаво. Ну, може, не супер про українське, яка різниця, але хоча б не російське. Ну, і це так, в плані ідеї. Мене просто цікаво от інше. У нас ще є якийсь шанс от эту всю эту вот шайку, не можна матюкатися, Ткаченка, всіх цих Горбунових, ось ці люди, ось цих малоросів, всіх цих лобот від телебізнесу. Їх є якийсь шанс прибрати взагалі від корита? Чи, і головне, вони це будуть знімати, не дивлячись на скандал. Тобто не відмовляться і своє вони все одно знімають. Я думаю, ні. Тобто будуть знімати? Я думаю, будуть. Я думаю, будуть, і ну, я здивуюся, якщо не будуть. Я просто розкажу історію, як приклад, про Довженко-центр, з яким ми мудохаємося все скільки, просто як себе поводить влада. Держкіно, точніше, Довженко-центр судився за Держкіно. Марина Кудерчук, керівник Держкіно,
ставниця Андрія Єрмака. Так? Як подейкують, так? Ага, злі язики. Злі язики. От в Держкіно захотіло реорганізувати посеред війни абсолютно безглузде рішення, яке не могли навіть пояснити адвокати Держкіно по-людськи. А що, як вони пояснювали, до речі? Ну, вони пояснювали, що їх питають адвокатів, для чого ви хочете, Держкіно хоче реорганізувати Довженко-центр, архів кіно, який так нормально працює, вони хотіли його, ну, фактично функцію розділити між поділити його на три, типу, як спрощуючи. І в одну контору, яка фактично спляча була, вони хотіли перевестити архів. Не зрозуміло, як там, нема спеціалів. Ну, просто контора існувала на папері. Просто не функціонувала. Навіщо переносити архів, з яким треба доглядати? Тобто це спеціалісти, за плівкою треба, щоб доглядали. Навіщо його з нормального місця, де архів себе нормально почуває, переносити в якесь інше? Не зрозуміло. І також Держкіно захотіло відділити від Довженко-центру Украніму, компанію, яка займається мультиками. Посеред війни срочно треба було відділити, щоб розвивати мультики. Нафіга на анімацію було начхать всім. Останні багато-багато років будь-якого режисера, режисерку анімації запитайте, люди вам будуть плакати і казати, що держава не звертала належної уваги на анімацію. Конечно. І тут посеред війни, раптово, коли пан Ткаченко сказав, що грошей на кіно немає, треба відділити терміново Украніму, щоб розвивати анімацію. Тобто абсурд. Тобто це ніяк не пояснюється. Довженко-центр починає судитись із Держкіно, тому що вони вважають таку акцію незаконною. Більше того, були підозри, що це через нерухомість це робиться. Я нагадаю, друзі, що має на увазі пані Лена, якщо ви не були на Голосіївській площі в місті Києві, можете Google Map відкрити, подивитись. Там от прямо за Довженко-центром вже збудовано кілька таких величезних марочосів. І вони там такий мікрорайончик, і от тільки їм не вистачає. І там метро, площа, рядом парчик. І Довженко-центр стоїть просто як торговий це. Так, да, от прям не вистачає. І вона нахрен цей архів. Кстати, нагадаю, що багато забудовників, наприклад, господин Столар, це лучші друзі «Слуг народу». Закончик 5655. Хто у нас зеленочкою Шуляк просував? Подейкують. Ну це так, для розуміння. Прошу. Ось, і кілька місяців тривав цей процес імені Франца Кафки, я його називаю, тому що дуже все схоже. Я була майже на кожному, і дуже багато людей приходило. Пощастило дуже суддею, яка була достатньо притомною, і дуже були хороші адвокатки в Довженко-центру. І ось зовсім недавно, попри те, що адвокати Держкіно затягували справу як могли, наприклад, під час блекаутів казали, ой, в нас не було світла, в нас не було інтернету, ми не могли звідти документи. далі виграв Довженко-центр. Оголосили, все, виграв. Наказ про реорганізацію визнано незаконним, але Держкіно збирається подавати апеляцію. Клас. Тобто, уяви собі, вони так довго тягнули цей процес, попри суспільне збурення, яке от із серпня... Та є баку на всіх, ну це ж... Ні, просто я пояснюю, тобі ти кажеш, чи будуть знімати, чи не будуть. Будуть. От я пояснюю, яка вона... Із серпня... На них всі нападають, вся не тільки культурна спільнота, це вже вийшло за межі, людей так тригернуло. І вони програли цей суд, і вони все одно будуть подавати апеляцію і будуть лізти далі. Тобто люди без стопів. Ну я не розумію, ну типу, просто щоб продати будинок? Ну я не можу, ну отак от вони себе поводять. Тобто Держкіно хоче знищити свій власний архів, Я напевно скоро перетворюся реально справжнього зрадофіла. Знаєш, от мені коли там прибігають коментарі, починають писати там «Зірібобік, тварь, убіть, там хочуть всіх убіть». Я раніше писав, ну, ребята, ідіть лікуйтесь галоперідолом, там шарнітесь. От ти знаєш, я коли слухаю ці історії, я думаю, може вони праві. Ну, чесно, я просто не розумію. Ну, от... Я тобі більше скажу, що у нас якраз так випало, що з 2019 року у нашій кіноспільноті, взагалі культурній, оці всі процеси, наприклад, конкурси, які от дотепер тривають із зашкварами, та? От вони провелись, конкурс провівся на посаду Держкіно, там, наприклад, та? І як це відбулось? Просто хакнули конкурс,
так, і поставили свою Марину Кударчук. Mm-hmm. І я зараз дивлюсь на, от, впродовж цих років на якісь інші процеси в інших галузях, яких я взагалі нічого не розбираюся. Там яка-небудь арма, да? Я ще не знаю, що за арма, але я слухаю там різних спікерів, які про це розповідають. Mm-hmm. Я розумію, що це, ну, це один в один. Один в один. Тобто однакова схема, яка працює, це просто нахабство якоїсь найвищої міри. Тобто збереться максимально тупа, максимально зашкварена істота, максимально залежна в принципі, ставиться на посаду для того, щоб вона просто слухняно виконувала все, що їй скажуть з Офісу Президента. І ви можете обурюватися, не обурюватися. До повномасштабного вторгнення ще діяли якісь все-таки розголос. Угу. Трішечки діяв, тому що, очевидно, було не начхати на рейтинги. Зараз уже це не... Тому зараз оця ця катавасія із цими серіалами, я не думаю, що це на щось вплине. Тобто ці прекрасні люди знімуть свій кав, поставлять його в свій телемарафон, і люди, які це дивляться, будуть це дивитися. Я тобі хочу сказати, що багатьом людям щось подобається. Єря. Ну, тому що ці серіали, вони, розумієш, колись Горбунов казав, і він правий у цьому, що його, коли питали, чому скажене весілля перше, він продюсер, співпродюсер, напевно, щоб правильніше сказати, скаженого весілля, чому його запитали, фільм такий популярний, він каже, тому що українці бачать в ньому себе. І я не думаю, що він не правий, тому що справді багато людей бачать в цьому фільмі і серіал там «Скажені сусіди», але я повторюю, що з моєї точки зору це абсолютно... Ну, русско-мірські якісь історії. Тобто це про тупих хохлів. Я зовсім недавно передивлялась фільм «Вій», який був українсько-російський знятий. Так. І він теж, там от були українці, ну це теж такий російський, був абсолютно російський погляд на Україну. Там такі були українці, Україна як декорації. І там теж було це в такому ключі, що горілка, сало. Ну, от... Як там у Андруховича було, це мій колега Діма Данов любить дуже на всіх наших концертах от, цитувати, пучачів від оптимізму сталоїд пристосуванець. Як-то так. Ну, Андруховича це прямо геніально в московіаді було виведено. Ну, тобто, знаєте, от той образ, який Ткаченки, Горбунови на замовлення своїх господарів з Москви завжди намагалися продати. А тепер, вроді, господарів з Москви нема, але звичка залишилась і образ мислення. І вони продовжують цього сталоїда пристосуванця робити і надалі. Я хочу зацитувати, от тільки що побачила в Інстаграмі пост Нарімана Алієва. Що характерно, кілька разів бачила коментар. Нагадай, хто це? Наріман Алієв, режисер. Один з найбільш талановитих наших режисерів, який зняв фільм «Додому», і зараз він щось соромиться, та, ходити просити на конкурси, щось. Та. Може, йому западло просто? Він буде дуже популярний, він дуже популярний в Твіттері, він дуже популярний веде подкаст, який називається «Мінкульт, привіт». Він дуже, в нього просто неймовірне почуття гумору. І він хороший режисер. Він же кримлик. Так. І він постійно, в нього всі фільми присвячені цій темі. І хотілося б від нього побачити, звичайно, ще фільмів. І ось що він пише про культурну політику. Єдине зазначу, що основна проблема в тому, що при владі люди, які щиро впевнені, що знають, що таке культура. Бо до цього вони знімали купу проєктів, які дивились мільйони глядачів. Але чомусь так вийшло, що переважну кількість цих проєктів зараз не можна використовувати. Mm-hmm. Можливо, тому що вони були зняті російською. Або з росіянами, або для росіян. Або українці там були посміховиськом. Не знаю, занадто складне питання. Тому тепер всі ці люди, які ще 23 лютого знімали подібний контент, будуть знімати патріотичні проєкти. Це те, про що ми говоримо. І я мушу сказати, що справді усі ці люди, які зараз рулять культурою, оці серіальщики, вони справді вважають, що вони розуміють, що таке культура. Вони справді думають, що те, що вони роблять, це вони роблять добре, і не тільки з комерційної точки зору, але і з культурної. Вони, для них є критерієм успіх, комерційний успіх, так, кількість переглядів. Тобто хай бидло подивиться бидлячиське як говно і норм, так? Вони вважають, що вони успішні продюсери, вони добре продумали концепт своїх проєктів, і тому вони молодці, так? Тобто вкрасти чужу ідею, взяти там, скажене весілля, купити у кого там, у латвійців, здається, чи у французів? Вони усіляко заперечують, що це вони вкрали. Ні, вони купили, да, біблію проєкту купили. А, тобто просто скамуніздили, да? Да, і потім продали литовцям чи латвійцям.
Це ж французький, здається, да, фільм? А воно навіть називалось, от я забула, як воно в оригіналі називалось, дуже схоже, але французька комедія, вона значно розумніша. Само собою. Ніж, скажи, на весіллі. Вони кажуть, що ні, вони сказали, що це вони просто, ну, подивились той фільм, написали просто, ну, адаптували до наших реалій. Ідеї витають в повітрі. Повітрі як витають. Казав Джош Гаррісон після того, як його засудили за те, що нібито він вкрав ідею пісні «My Sweet Lord». Да? Та-та. Ось, Майо і вони щиро переконані в тому, що вони якраз є носіями правильної думки про те, якою має бути культура. І вони дуже зневажають людей, які роблять документальне кіно серйозне, які роблять особливо артхаус, це в них взагалі, вони фу, ненавидять їх. Лукіч, напевно, теж ворог для них. Ну, я думаю, що Лукіч ні, тому що він, ну, так балансує. Тобто в нього фільми такі і масові з одного боку, і розумні з іншого боку, і добре зняті. Тобто я маю на увазі, ну, там, типу, Нарімана, або я маю на увазі, там, не знаю, Васяновича того самого. Ну, будь-кого, хто знімає, чи там Марину Степанську. Я, ну, будь-кого, хто знімає серйозне авторське кіно, на якому, в принципі, стоїть кінематограф. Тому що є така популярна думка, що хороше масове кіно, глядацьке, яке будуть дивитися всі, яке буде зрозумілим для всіх, доступним, воно все одно лежить на плечах авторського розумного кіно. Так і є. Навіть можемо подивитись інтерв'ю Антонія Лукіча, і він, наскільки він розуміється на кіно. Він говорить, там, він знає, що знімав Феліні, він розбирається в італійській класиці, він розбирається ще в якійсь класиці. І от він на цьому виріс і зміг зняти такий масовий фільм. Якщо ви не маєте такої надивленості хоча б, ви знімете тоді «Скажене весілля». І оці люди, вони не люблять оцих всіх серйозних режисерів, вони вважають, що вони проїдають гроші, вони вважають, що вони знімають кіно, яке нікому не потрібне, яке дивиться три людини, які їздять на фестивалі, нікому не потрібні. А я хочу зараз сказати, що з фестивалями абсолютна катастрофа у нас буде відбуватися. Абсолютно. І мене це лякає ще більше, ніж ці серіали. Тому що я бачу, я там читаю профільні російські кіномедіа, читаю інтерв'ю з їхніми продюсерами. Їхні продюсери, дистриб'ютори абсолютно вільно їздять на міжнародні події, от Берлін, Канни, їх всі там раді бачити, вони приїздять, вони купують фільми, їм продають фільми, вони раді їх бачити на кіноринках. Фільм «Фаворитка» відкривав Каннський кінофестиваль, там співпродюсером є росіянин Константин Йолкін. Йолкін цей роздає інтерв'ю, говорить, наскільки тепле ставлення до росіян в Каннах було, наприклад. Наскільки люди адекватні, як він каже. І от вони їздять по цих фестивалях, їздять зі своїми фільмами. І вони в цьому випереджають нас, а ми будемо все більше стишуватися, тому що просто нашим режисерам, оцим непотрібним режисерам, які фігньою займаються, та, їм просто не буде з чим їхати. Ще у нас лишилось кілька стрічок. Ще у нас є фільм, який називається «Ти космос», дуже я на нього чекаю. Я думаю, що він може розраховувати на якийсь кінофестиваль. Павло Остріков його знімає. Потім... Дуже схожий, до речі. Я думаю, що він буде в нас два таких режисери, якщо з Пашою все буде окей, якщо він далі буде розвиватись, хоча дуже, ну, шкода, що зараз фінансування припинилось. От він і Лукіч – це режисери, які знімають розумне, але масове кіно. Це шикарно. Те, чого нам не вистачає. Це для всіх глядачів. Дуже глибоке, з півтонами, без цієї блюдечної нальоту такої. От хай мене пробачать фанати там українського поетичного кіно, але це от довбаного уродського пафоса. От тих театральчини, коли ти дивишся кіно, і люди говорять так, як люди не говорять. І ти думаєш, ви що, не можете зняти, як просто люди спілкуються на вулиці? І щоб це було цікаво. От у Антонія Лукіча це виходить. Подивіться фільм «Люксембург, Люксембург», якщо ви не дивилися. До речі, на Нетфліксі є. Да. І якраз у них же ж такі фільми, які справді відображають українське життя. А не... І мені дуже подобається на Ютубі є в Павла Острікова, наприклад, «Golden Love», фільм, обов'язково його подивіться, там про спіддейтинги в селі, в сільському клубі.
коли приходить чоловік, і от сидять жінки за столом, чоловіки, всі міняються, і одне з одним знайомляться. Дуже, дуже миле, добре і смішне, глибоке кіно. А, ось, і Паша, ну, таке не треба знімає. На таке давати гроші. Зачем? Ну, зачем таке показувати на 1+1 на телемарафоні? Ми краще покажемо про харківських айтішників, які тікають від війни і їдуть до Поверознюка. Санаторій Незабудка. Ну, тут питання, розумієш, ще в тому, що... ну, договорю, що от, просто скоро не буде з чим їздити на міжнародні кінофестивалі просто, і наша думка не буде представлена. Це дуже важливо, тому що коли режисери і режисерки приїжджають на кінофестиваль, вони ж там не тільки кіно показують, хоча, в принципі, показ кіно – це вже є дуже важливо, тому що люди бачать історію з України, нашу позицію. І в нас є великі здобутки, ми почали дуже розвиватися завдяки державному фінансуванню, завдяки тому, що там на Держкіно проходять пітчинги. У нас на от фестивалі Sundance, наприклад, один із найкрутіших фестивалів, там Іра Цілик отримала нагороду, потім Марина Ергорбач отримала нагороду. Різні фестивалі теж, там той самий Васянович от, з кожним фільмом теж кудись їде, потрапляє в головну програму. І все це зараз зупиняється, тому що на кіно грошей немає. А на серіали, це є. А на серіали є. Я ще раз підкреслю, я не проти того, щоб були серіали, українцям теж треба щось дивитись все-таки. Mm-hmm. Але, не, по-перше, не за 400 мільйонів, можливо, трошечки менше треба було виділити. І не так, що ми забуваємо про кіно. І ще тут важливо про цей конкурс. Напевно, що найголовніше, що про нього треба сказати, він не був прозорим. От в чому питання. Це навіть очевидно. Ну це да, мені здається, що це настільки очевидно, але ще не треба навіть було проговорювати. Конкурс, невідомо, хто його оцінював. Є чутки. Єрмак? Є чутки, я підкреслю, що є чутки, які ходять навколо, конкурсанти це говорять, але це чутки. Ми нічим не можемо це підтверджувати, що це лише Ткаченко вирішував і Олексій Кирющенко. Олексій Кирющенко, нагадаю, режисер «Слуги народу». А режисер, просто який треба. Росіянин, в принципі, я не знаю, чи йому, в нього була посвідка на проживання в Україні, не знаю, чи йому громадянство дали чи не дали, він хотів бути головою Держкіно, але не пройшов конкурс через незнання мови. Що Марині Кудерчук, в принципі, не завадило це зробити, не знає англійської. І відсутність громадянства. І от зараз він фактично, як теж подейкують, рулить українською культурою. А що там радянський? Це ж нас сватали в міністра культури замість Ткаченка. Ну, він, ні, це теж такі ходили чутки. Що може бути, але я думаю, що радянському нафіг це не потрібно. Він собі знайшов там місце, і він буде продюсувати, вже продюсує фільм Мирослава Слабошпицького. Mm-hmm. Зараз він присядеться на українських режисерів і от буде продюсером, буде їздити на різні міжнародні кінофестивалі, як вже український продюсер, як продюсер українського кіно. Ну і що хочеться сказати, що оскільки ми не розуміємо, хто цей конкурс оцінював, за що ставили бали, ми бачимо у списку переможців, наприклад, кілька проєктів Mainstream Pictures. Це компанія Артема Колюбаєва, який є головою ради з державної підтримки кіно. І це бізнес-партнер Андрія Єрмака. Разом знімали фільми, вони разом знімали «Правило бою», наприклад. Також є компанія Good Morning Distribution. Теж там Колюбаєв був співпродюсером багатьох фільмів. Тобто питання наближеності. 95-го кварталу там теж багато є проєктів. Само собою. От ми бачимо таку картину. Ну, чесно кажучи, не знаю навіть, що сказати тобі. Про це все, але процес ми не зупинимо, і багато людей в кіносередовищі, я маю на увазі навіть не таких не творчих одиниць, а людей, які займаються там продюсуванням, так? Тобто людей, які, ну, скажімо так, прагматично мислять критеріями там бюджетів, якихось там стратегій, вони кажуть, що ми ситуацію не змінимо, поки ця влада є, поки у нас там не буде іншого президента, поки в нас знову не будуть вибори, і якщо на цих виборах прийде інший президент, тому що є така культурна політика, є переконаність в тому, що ця культурна політика єдино правильна, і людей ні в чому не переконаєш. Вітаю вас, друзі. Отже, скоро кіна у нас не буде, зате буде сплошний квартал от всіми тим, про який ми говоримо. Це прям
дуже оптимістично. Але з іншого боку, я думаю, що люди, яким подобаються серіали, такі, що може вони порадіють. «Слуга народу» нравилося. Хороший же серіал, так? Да? Я не сумніваюся, що ці серіали, багато з цих серіалів знайдуть свою аудиторію. Тим паче рейтингів ми не знаємо зараз на телебаченні, нам не скажуть, які рейтинги, але я думаю, але що це все буде. Але ж вони падають. Ткаченко ж сам там жалівся. Ютуб писав листи, що не дивляться телефон, що робить, ай-яй-яй. Посильте видачу на Ютубі. Я не жартую, він реально писав Ютуб, друзі. Це рівень цієї персони, так би мовити. Серйозно, пам'ятаєш, він реально писав в Ютуб листи, щоб Ютуб краще показував фон, бо його люди перестали в Ютубі дивитися. Я не жартую, друзі. І запрошував анонімних телеграм-каналів керівничого. Так, бухай попросить, вони його попіарять, це ж їхній. Слухай, ну окей, добре, давай тоді, от, щоб цю, скажімо, тему підсумувати, добре, а то скажуть, що просто ми з тобою завідуємо, розумієш? Нам денег не дали, поэтому завідуємо. От, до речі, так, це ж люди, от як Горбунов правильно сказав, оголосили конкурс, ми прийшли на конкурс, виграли, які питання? Ну, але я знаю, але знову ж таки, хто не прийшов, я знаю хороших дуже авторів, які не прийшли цей конкурс. Ну, чому? Ну, тому що не прийшли, тому що не свої. Це ж очевидно. От дивись, окей, а от тепер морально-етичне питання, отже, війна, зрозуміло, Україна себе і близько не забезпечує майже нічим, ну, там, окрім, хоча, я нагадаю, друзі, навіть уже такі речі, як зарплати військових, там, їх речове забезпечення, харчове забезпечення фінансується вже в чималій кількості коштами западних платників податків. Це реальність. І потім, коли виходить Резніков і каже, а хто про корупцію говорив? Не говорив ніхто про корупцію. Думаєш, що? Тобто, кожне друге слово в усіх виступах на саміті НАТО – корупція, корупція, корупція. Ніхто про корупцію не говорив. Хороший серіал знімем, в чому проблема? Ладно, так я до чого веду? До того, що розумієш, окей, ну, от Ткаченко казав, що грошей на кіно нема. Ну, тобто, я б зрозумів, от, ну, нема грошей. От все йде там на дрони, на снаряди, там, на порох. Окей, ну, я би, напевно, навіть сприйняв цю історію. Але це ж бред. Ну, тому що, дійсно, ми маємо якось культурно репрезентуватися. От з своєї точки зору, в ідеальному світі, от що би, які гроші і на що, в плані культури, кіно, там, варто було б виділяти зараз державі, і щоб це було справедливо, не шкодило обороні і було максимально ефективним. А я тобі зараз розкажу. Один із прикладів. Де не потрібно багато грошей. В європейці, ну взагалі в світі, є дуже багато організацій, фестивалів, які хочуть нам самі допомогти. Про це говорять наші продюсери. Mm-hmm. Які самі хочуть допомогти нам грошима, профінансувати наші проєкти. Питання в тому, що юридично це має бути копродукція за їхніми правилами. Тобто ми вам, от є там український фільм. Хоча б одну камеру поставити там в Україні, ну, да? Ми даємо вам частину бюджету, але все одно якусь частину бюджету має дати ваше Держкіно. Так? Це не може бути великі гроші. І так, я ще раз повторюсь, це люди, які несуть нам, кажуть, от у нас є гроші, ми хочемо вам дати. Ми самі хочемо вам допомогти. А Держкіно цього не робить. Ну, тобто, уявляєш, наскільки катастрофічна ситуація? Більше того, Держкіно часто не випускає режисерів наших чоловіків за кордон, щоб вони там брали участь в якихось подіях. Ну, тобто, що заважає просто піти на зустріч людям, які хочуть нам допомогти, і виділити якусь невелику кількість грошей для різних проєктів, щоб ці проєкти могли далі приймати допомогу від... Ну, Хочу відповідь? Дуже проста, тому що Володимир Зеленський і його дружок Єрмак – це люди, які всюди, як і в кварталі 95 свого часу, вибудовують особисту диктатуру, де всі кушають з одної сіськи, і всі мають робити те, що говорить папа. І тому, відповідно, всі мають бути залежними тільки від нього. А тут раптом, як це, вони щось від когось іншого зможуть? Ні-ні-ні, так нельзя, всіх сук. А хто не буде з нами дружити, їх взагалі не дадим знімати. Я думаю, дуже проста відповідь. Відповідь номер два – Держкіно занадто зайнято Довженко-центром. А, ну так, дійсно. Надо ж знищити кіноархів. Чим же ще має Держкіно займатися під час війни? Що ж забирає? Це якесь такі трешове, якесь, от, знаєш, ми з тобою якесь, як у нас з тобою така деградація ефірів, ми спочатку сміялись багато. А зараз, чесно кажучи, вже і сміятися нема над чим. Ну, чесно, це просто, знаєте, от, ну, хочеться піти і тупо рвати в горлянки просто цим ублюдкам тупорилим.
Ну, чесно, я просто я відмовляюсь просто це розуміти. Тобто, ладно, хрен з ним, ублюдки, ви самі нічого не робите. Так ви ж навіть ще заважаєте людям знімати, коли європейці хочуть допомогти. Це просто це в голові не вкладається, де ж ти говориш. Ну просто не вкладається в голові. Ні в кого не вкладається, і це дуже образливо, тому що ці продюсери, кінематографісти кажуть, що нам реально не просто незручно перед людьми, коли ми мусимо їм казати, що ні, ми не можемо взяти грошей від вас, тому що наше Держкіно не хоче виділити якоїсь невеликої суми, щоб це просто юридично було право. Так. Це просто ж формальність. Там 2000 гривень виділити банально. Ну, друзі, вибачте, якщо ви очікуєте, що тут в кінці ми щось там на якийсь оптимізм вийдемо, нема оптимізму. Нема. У нас є сплошний санаторій «Незабудка» з Андрієм Єрмаком і його собачкою Олександром Ткаченком на чолі. Більше у нас нічого немає для вас, друзі. От така у нас тепер культура. Ну, я розумію, що якщо ви фанат серіалу «Слуга народу», може вам все ок. Я не знаю. Ну тоді, в принципі, не дивуйтесь, якщо навіть ми якимось дивом зможемо довести цю війну до хорошого результату, після цього ви залишитесь один на один з тими, хто знімає тут «Слуга народу». Ну, якщо вас це влаштовує, це ок, але я думаю, є дуже багато людей, які зараз віддали найдорожче і яких не влаштує така історія. І буде вам санаторій «Незабудка», мало не здасться. Це я вам обіцяю. Лена Чеченіна, краща артоглядачка України. Сорі за негатив, але... Вибачте, що так мало матюків. До зустрічі.